Насправді, що ми хотіли дізнатися, всі депутати, абсолютно, які розмовляли з нашою Анжелікою, їх тут було 9, якщо ви рахували, якщо не рахували, я вам кажу, повірте, всі пообіцяли, що вони дадуть ці списки, але насправді, знаєте, як співає Мирослав Кувалдін, депутати, депутати. Дуже легко ваше слово тримати. Ну, словом, не всі змогли дотримати свого слова, так вже получилося. Лише четверо депутатів подали ці свої дані. Ну, до сьогодні ми чекаємо, насправді, можливо, хтось до завтра, до післязавтра, до понеділка, ми чекаємо ваших помічників, списків ваших помічників. Це неодноразова акція разом з громадянською мережею «Опора». Ми продовжуємо. Ну, мета наша мета все-таки відкрити всі абсолютно якби списки. Хто не відкриє ці списки, ми будемо пояснювати, чому так сталося і так далі. Наразі тільки четверо. Я хочу почати насправді з пані Лесі Горобець, яка тожня надіслала нам всі списки і також продублювала їх, відкрила на своїй сторінці у Фейсбуці. Ось ви можете подивитися. Де будь-хто тепер сьогодні може, хто дружить з пані Лесією, а я раджу це зробити, може познайомитися зі списком усіх її, насправді, помічників, як на громадських засадах, так і штатних. Так. Тобто це от приклад, справді, ну, відкритості депутата. Також хочеться кого ще позначити з тих, хто нам... Одразу того ж дня, якщо я не помиляюся, у Фейсбуці з'явилася... Ми зверталися до всіх депутатів, але того ж дня відреагувала, очевидно, людина, яка також дружить з Лесею Горобець, яка написала, що у Фейсбуці таке от сталося, Леся Горобець повісила помічників, своїх помічників на стіну, щоб не повісили у такий спосіб мене, я оприлюднююся сама. Це Олена Бетлі, яка зізналася, що вона помічник, офіційний помічник, штатний помічник Анатолія Гриценка. І нижче вона описала дуже довгу історію, яким чином влаштувалася до нього на роботу, як покинула попереднє, яке в неї було попереднє місце роботи. Ось, є приклади такої, ну, дайте, виняткової рідкісної відкритості. Це дуже приємно. Ну, насправді, це честь робить самому Анатолію Гриценку, те, що він знаходить таких людей. Але, ну, це поки що навіть не 1% від цієї загальної кількості депутатів. Ще один депутат, який, про якого хочете сказати, це Юрій Бублик. Юрій Бублик, який, як ми з'ясували у ході нашого розслідування, на його сайті вже давно є усі, перелік усіх його помічників. Причому не просто перелік, а там їхні фотографії, їхні біографії детальні, мобільні номери телефонів. Вони всі розподілені за напрямками роботи, тобто будь-хто може звернутися зразу до помічника, і якщо це там вибрати з того переліку, які, власне, питання його цікаве, чи цим займається, власне, цей помічник. І тобто це якраз те, чого ми хотіли бачити, насправді, від кожного депутата, оскільки це те, що є на всіх парламентах нормальних країнах, про що ми розповідали на минулій своїй програмі, наприклад, і, власне, поляків, чехів. І так далі. До речі, що на його сайті відкриті, там проводяться відкриті конкурси на посаду помічника. Анжеліка теж хотіла, але зрозумів, що не пройшла поки що. Ну і слава Богу, тому що могли б втратити дуже цінного працівника, який працює під прикриттям. Станом на п'ятницю своїх помічників, переліки своїх помічників надіслали нам 13 депутатів. 13 депутатів, з них 9 депутатів від «Батьківщини», один від «Удару» і троє «Свободівців». Ну, так, що ви бачили, це був, до речі, Володимир Ар'єв і це була Олександра Кужель. Хоча з Олександрою Кужель тут така дивна ситуація, оскільки вона вислала нам всіх, але про помічників, які на громадських засадах, просила на наш розсуд не оприлюднювати їхнє прізвище. Ну, причому з мотивацією, можемо зачитати детальну мотивацію, звучало це так, у зв'язку із поширенням економічних та політичних репресій та зростаючого тиску на опозицію, що чиниться сьогодні владою, звертаюся до вас з проханням, висловленим вище наведеними особами, не оприлюднювати відомості про помічників-консультантів, що працюють на громадських засадах для широкого загалу, і не робити ці відомості публічними. Ну, так, з той журналіст, як ми розуміємо журналістську етику, то ми вважаємо, що, ну, це, якби, скажімо, не для себе ми дізнаємося, не для внутрішнього, не для нашого користування. Хто є помічником там пані Олександри Кужель. Це програма, насамперед, яку проводить компанія «Опора», і вони так чи інакше будуть оприлюднити цю інформацію на сайті. І все-таки ми вважаємо, що якщо людина отримує якісь певні права... Це посвідчення дає певні привілеї. Як то ми вже нагадували в минулій програмі, це помічники можуть заходити вільно, ну, грубо кажучи, з ноги відчиняти двері будь-яких чиновників. Вони мають доступи до телекомунікаційних мереж, до різних баз даних. Отож, це люди, яким багато чого дозволено. Тому ми вважаємо, що такі люди повинні бути оприлюднені. Ну і далі, хочеться ще сказати, що поки що, на превеликий жаль, ми не отримали жодного переліку помічників від депутатів партії регіонів, від комуністів і від позафракційних. Ми чекаємо. Ну, і...